Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 26 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Прихід Української православної церкви Московського патріархату в селі Доброгорща Хмельницького району Хмельницької області приєднався до Помісної православної церкви України. Про це повідомляє митрополит Хмельницький Кам'янець-Подільський Антоній, настоятель Свято-Миколаївської парафії отець Олександр Буланов. Нагадаю, 15 грудня в Софії Київській відбувся об'єднавчий собор, де була створена єдина православна церква України. Її предстоятелем обрали митрополита Переяславського і Білоцерківського Єпіфанія. 79% жителів Полонського району підписали декларації з сімейними лікарями. Це угоди лікарів з 33 тисячами пацієнтів. Виконуючий обов'язки головного лікаря комунального підприємства міської ради «Центр ПМСД» Іван Сімчера повідомив, такий показник – один із найвищих в області. Як комунальне некомерційне підприємство Полонської міської ради, заклад почав працювати 18 квітня цього року. Процес підписання декларацій розпочався з 3 травня, на місяць пізніше, ніж в цілому по Україні. Але не дивлячись на це, на сьогоднішній день ми маємо один з кращих показників, як в області, так і по Україні. У нас всі лікарі Полонської амбулаторії мають максимальну кількість декларацій. Ми багато разів, я вже як головний лікар, дзвонив у Національну службу здоров'я для того, щоб нам дозволили трошки підняти кількість. Майже 4 тисячі населення ще не заключило декларації, але людей на сьогоднішній день у нас лікарів не вистачає. Лікар загальної практики сімейної медицини Зоя Євчук повідомила, має угоди з 1974 пацієнтами. За 2 місяці ми набрали досить швидко людей. У мене 1974 пацієнти. У мене є і дітки набрані, і найменша дитина – це в мене рік, і старші люди. Всі вікові категорії присутні в деклараціях, працюю як сімейний лікар, і дітки, і дорослі, і середнє населення. Хто бажав, хто встиг, ті заключили декларацію. Із сіл з нами заключали також декларації, сіл, хто бажав, заключили. Нікому не було відмовлено, хто хотів, міг заключити декларацію. Зараз в центрі первинної медико-санітарної допомоги капітальний ремонт, повідомив виконуючий обов'язки головного лікаря Іван Сімчера. З бюджету ОТГ на це виділили 50 тисяч гривень. Решта видатків – добровільні внески підприємців. У центрі проводять каналізації, якої тут не було, ремонтують водопровід та кабінети. За словами Івана Сімчери, це приміщення востаннє капітально ремонтували в 1968 році. Відсьогодні у 13 школах Хмельницького призупинено освітній процес у зв'язку з підвищеною епідеміологічною ситуацією захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. За її словами, наразі навчання призупинено у 12 навчальних закладах міста. У цих школах кількість відсутніх учнів перевищила 20-відсотковий поріг. Вимушений відпочинок триватиме до кінця шкільних зимових канікул. До обласного етапу конкурсу «Вчитель року» готується переможниця першого міського етапу. Нею стала вчителька початкових класів Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 Ірина Бігус. За її словами, конкурс відбудеться 20 січня. Конкуренцію складуть 12 учасників з різних районів Хмельниччини. Готуємо багато матеріалу. Теоретичний матеріал з питань інклюзії, теоретичний матеріал, який стосується також нововведення нової української школи, тому що зараз ми застосовуємо дуже багато нових методик, які пропонуються, застосовуємо тільки з першокласниками, але і з третьокласниками, з другокласниками, скрізь, де ми працюємо. Тому підготовки багато. До кінця грудня хмельничани та гості міста можуть оглянути статуетку Путті з золотими поросятами. Фігурка з експонатом місяця у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Про це повідомила заступник директора з наукової роботи закладу Тетяна Смолій. За її словами, обрали саме цю статуетку експонатом місяця, оскільки символ 2019 року за східним календарем є жовта свиня. Виготовлена фігурка на німецькому заводі «Графенталь».
Справа в тому, що виготовлена дана статуетка була на всесвітньо відомому заводі «Графенталь». Цей завод знаходиться в Німеччині, має більш як сторічну історію. Спеціалізується він на виготовленні статуеток різноманітних серій. І така досить велика серія була саме з маленькими хлопчиками Путті. Вони були дуже популярні на початку ХХ століття. І приємно, що у нас, в нашій колекції нашого музею, є саме така статуетка. Ми робили дослідження, і за її клеймом, яке символізує таких орел з літерами СЦ, визначено, що вона була створена між 1935 по 45 роки. Тобто в цей рік виготовляли за таким клеймом. Тобто доволі давня, і, можливо, в Україну вона потрапила, ну, напевне, можливо, як і трофей. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30. Тоді і зустрінемося.